Масштабна контрабанда психотропних речовин СБУ викрила злочинне угруповання, яке постачало наркотики з Євросоюзу. Поштовий канал, яким користувалися зловмисники, блокували, а організатора наркобізнесу затримали просто під час отримання одного із відправлень. У пакеті було понад 200 пігулок із психотропами. Такі посилки до Дніпра приходили по чотири рази на місяць. Замовляли наркотики в інтернеті, а на Дніпропетровщині розповсюджували за допомогою. Ботів і кур'єрів. Під час обшуків правоохоронці виявили нарколабораторію. Її зловмисники організували у звичайній квартирі багатоповерхівки. Мрихуану вирощували у теплиці, висушували, подрібнювали та розфасовували у пакети. Цієї речовини вилучили більше двох кілограмів. І також у наркодилерів знайшли галюциногенні гриби і підроблені паспорти. Невдовзі зловмисникам оголосять підозру, причому одразу за двома статтями кримінального кодексу, контрабанда і виробництво наркотичних засобів.